Сломался автомобиль в Европе? Куда обращаться за помощью? Многие украинцы, убегая от войны, спешно уехали за границу на собственных автомобилях. Впрочем, есть немало случаев, когда этот вид транспорта не готов к длительным поездкам. Поэтому следует знать, куда обращаться, если ваше авто вышло из строя прямо на дороге. Друзья, вы можете попросить помощи у полиции или местных. Впрочем, самый лучший и быстрый способ – это вызвать эвакуатор, который доставит машину в ближайшее СТО. Шановний, зачекайте, будь ласка. Ти у пошуках бухгалтерських, юридичних та перекладацьких послуг інтереси Слігітіма пропонує рішення в Іспанії і в Україні. Бухгалтерські послуги та фінансові рекомендації включають в себе спрощене оподаткування для ФОП, введення бухгалтерського обліку, податкове планування та оптимізація. Отримай пораду, коли вона потрібна, лише за 10 євро. Або, наприклад, юридичні послуги від 25 євро, включаючи допомогу в реєстрації бізнесу, юридичний супровід, написання та виправлення договорів, консультації щодо захисту інтелектуальної власності, включаючи реєстрацію торгової марки та патентів, підтримка у питаннях міграції та отримання громадянства в іноземних країнах, або перекладацькі послуги від 25 євро, включаючи технічний переклад сайту та комерційний переклад документів європейськими мовами. Знай, інтереси Слігітімос поруч, коли це важливо. Сила у простоті, без офісів, завжди на зв'язку. Ці важкі часи, ваша впевненість у завтрашньому дні починається сьогодні. З інтереси Слігітімос. Залишились питання, дивись закріплені відео. Ти шукав і чекав, як створити скаргу, діловий лист, заяву або контракт? Чи швидкі юридичні та фінансові поради? Чи письмові переклади, щоб донести свою думку іноземною мовою? За 2 хвилини лічені робот Нюша знає та може усе. Тепер проблема вирішується без заповнення купи дурних форм. Просто напиши Нюші, чого ти хочеш, і миттєво отримай відповідь. Спробуй сам. Шукай нас в Google під назвою «Інтереси Слігітімос» і будь у тренді. І заходь на головну сторінку сайту, тисни на робота. Нюша, привіт! А які мені потрібні документи для реєстрації бізнесу в Україні і Іспанії? Нюша, дякую, це неперевершена відповідь. Твої поради відповідають чинному законодавству Іспанії, ЄС та України. Будь ласка, переклади на ділову іспанську. Твої переклади ще не були такі чіткі та швидкі. Слухай, а я хочу тепер переклад з іспанської на ділову українську. А? Зможеш? Вуаля! Допоможи, будь ласка, скласти зразок скарги до ЖЕКу, щоб їх змусити цей ЖЕК відремонтувати пандус для людей з інвалідністю. Пандус розпався, а вони не хочуть працювати. Кажуть, що це не їх робота і в них немає грошей. Розумієш, а я не можу увійти додому. Допиши, будь ласка, закон, який мене захищає. Дякую за грамотну скаргу. Піду її роздрукую і вирішу свою проблему. Дякую. Ти найкращий, а її друг та радник. Я повернусь до тебе знов. Чекай мене. Люблю тебе. Цікавишся фінансами, правом та бізнесом між Іспанією і Україною? Тоді запрошую тебе у телеграм-канал Legal Trends. Там ти знайдеш збірку перевірених рекомендацій, мої конспекти та щоденних експериментів. Це не просто місце для нотаток, але й простір для значущих публікацій у 2 юрисдикціях Іспанії і України. Обов'язково перейдіть, не пошкодуєш, підписуйтесь на канал Legal Trends і побачимось в наступних публікаціях.